У Дніпрі в самому розпалі сезон тополиного пуху. Він дратує багатьох, але сам він не настільки страшний, як те, що він переносить, зауважив завідуючий відділенням алергології обласної лікарні Мечникова Сергій Маргитич. Фахівець попереджає: якщо маєте хворобливі симптоми, своєчасно звертайтеся по допомогу до спеціаліста і вбережіть себе від алергії. Пух тополя это не аллерген, это переносчик аллергенов. На вот этом пухе тополя находится микроскопических этих аллергенов уйма. И вот они попадая на слизистую, начиная с носа, глаз, слизистая зева, гортани вызывают определенную клинику. Это и слезотечение, и заложенность носа, ринорея, кашель, одышка, приступы удушья и так далее. И по статистике я могу сказать одно. Чем раньше больной пришел к аллергологу, чем раньше ему назначена аллерген-специфическая иммунотерапия, тем выше эффективность и качество лечения.